Про підтримку ветеранів та можливості для їх реабілітації поговоримо зараз із першим заступником міністра у справах ветеранів України Олександром Порхуном. Доброго дня, пане Олександре. Доброго дня. Пане Олександре, Мінветеранів, МВС та Міноборони працюватимуть над розробкою системи соціальних гарантій та підтримки захисників та захисниць. Про це повідомили на урядовому порталі. Будь ласка, розкажіть більше, про що йдеться, які завдання перед кожним міністерством? Ну, безпосередньо ми почали спільну роботу всіх силових відомств для того, щоб унормувати і зрозуміти, які саме соціальні гарантії потрібні нашим захисникам нашої України. По-перше, повинно бути проведено комплексний огляд і аналіз тих уже соціальних гарантій, які діють зараз в нашій державі. Ми всі прекрасно знаємо, що у нас дуже велика категорія, а саме це безпосередньо ветерани військової служби, а також ветерани війни. У них зовсім інші соціальні гарантії. І для того, щоб кожне відомство не дублювало ті вже соціальні гарантії, які надає безпосередньо або Міністерство оборони, або Міністерство у справах ветеранів. Тому перший крок – це відкидання, дублювання тих пільг, які спільно надають всі силові відомства і Міністерство у справах ветеранів. Далі ця робота буде продовжена для прийняття безпосередньо тих гарантій, які зараз потребують наші захисники України в наших реаліях і в реаліях 2022 року. Тому що ми всі знаємо, що закон, по якому надаються соціальні гарантії ветеранів війни, він був розроблений і прийнятий в 90-х роках. Ми вже прожили майже 30 років і ми розуміємо, що ті гарантії, які були на початку 90-х, вони не зовсім підходять до 2022 року. Ну, а будь ласка, можете на прикладі порівняти чи показати, яку допомогу зараз отримують українські ветерани, яка підтримка в планах у вас? Дивіться, на сьогодні наші ветерани війни користуються пільгами на житлово-комунальні послуги. Вона зараз діє, і людина сама вибирає, чи вона отримує автоматичну компенсацію, або вона може розраховуватись на монетизацію. І кожен місяць отримувати на картковий рахунок ті кошти, які безпосередньо, згідно чинного законодавства і згідно її статусу, вона може отримувати. Також є санаторно-курортне лікування, також діє психологічна реабілітація. Також працює в повному обсязі це пільга на здобуття вищої освіти або перекваліфікації ветерана війни. Подальшому ми бачимо, що треба комплексно працювати над медичною реабілітацією, тому що, на жаль, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації наші воїни отримують поранення, і ми розуміємо, що надалі їх треба лікувати і ставити на ноги. Також треба підійти до новітнього комплексу психологічної реабілітації, тому що психологічну реабілітацію потребують не тільки захисники України, а й їхні родини, і також родини, які, на жаль, втратили своїх близьких в цій кровавій війні. Можна багато робити переліку цих пільг, тому що, ну, до прикладу, в діючому законі є така пільга, як безкоштовне проведення і позачергово дротового телефону. У мене просто запитання, хто зараз в наших реаліях користується дротовим телефоном? Ну так, це явно, це, знаєте, ехо радянської ще, напевно, епохи, так, коли так. Дротовий телефон був чимось таким. Ну, скажіть, будь ласка, вибачте, так, я вас перервав. Так, із-за того в березні місяці цього року Міністерством у справах ветеранів і також комітетом Верховної Ради спільними зусиллями був розроблений законопроект і прийнятий Верховною Радою, підписаний президентом, на рахунок проведення комплексного огляду соціальних гарантій, які потребують змін. Зараз міністерство в повному обсязі опрацьовує
нормативно-правові акти і постанову Кабінету міністрів України для того, щоб запустити даний комплексний огляд. І тоді ми зможемо спільними зусиллями всіх силових відомств Міністерства у справах ветеранів оцінити ті пільги, які зараз є дієвими, і почати працювати над новітніми пільгами, які ми хочемо, я б навіть не назвав пільгами, а над новітніми підтримками наших захисників України. Скажіть, будь ласка, щодо підтримок і реабілітації. От ми щойно давали це у випуску, що центр реабілітації для тих, хто постраждав від війни, планують збудувати у Львові. Це єдина подібна установа, адже буде розрахована на 50 тисяч українців щороку. А скільки людей вже потребує реабілітації? І які для допомоги є в Україні потужності? Дивіться, на сьогодні багато захисників України, багато воїнів, та також їхніх членів сімей, а особливо це члени сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України, потребують різного ступеню медичної реабілітації, психологічної реабілітації. Цифри я навіть вам не назву, тому що вони можуть налічуватись там за тисячі. І безпосередньо, якщо будуть створені такі центри, то ми зможемо як держава більш швидше і більш якісно ставити наших захисників на ноги, реабілітувати їх та повноцінно соціалізувати після отримання поранень, для того, щоб вони після нашої перемоги розбудовували нашу Україну. А окрім реабілітації після фізичних поранень, чи буде приділена особлива увага психологічній реабілітації? Адже ми навіть знаємо, що з часів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ми знаємо випадки, і ми, як працівники новин, точно чули і розповідали про ті випадки, коли на тлі такого, ну, чи посттравматичного синдрому, чи якогось особливого стану, спричиненого війною, люди вчиняли різні, ну, не дуже добрі вчинки, так? І разом з тим у мене питання, чи зараз щось робиться для адаптації людей після війни, і як взагалі ветеранів можна адаптувати до мирного життя після воєнних дій? На сьогодні Міністерством у справах ветеранів розробляється дуже важлива, на мою думку, програма. Ми її називаємо «Перехід з військової кар'єри на цивільну». Що це дасть нашій державі? Це безпосередньо гравці на цьому полі, це силовий блок і Міністерство у справах ветеранів. Для того, щоб під час служби ми могли працювати уже з військовослужбовцем, який на майбутнє планує покинути силовий блок нашої країни. Це по його власному бажанню або під час ведення бойових дій військовослужбовець отримав поранення, і ми розуміємо, що він може не повернутися на військову службу, і потрібно під час його реабілітації в шпиталі реабілітувати його на ті реалії, в яких він хоче бути після повної реабілітації. Наприклад, якщо людина військовослужбовець має освіту, скажімо так, там зварювальника або сантехніка. Але під час війни ми розуміємо, що люди змінюються. І він вже не бажає виконувати ті завдання. Він хоче перенавчитися. Держава на це має кошти. І є дієві, відкриті державні програми, які дають змогу за рахунок державного бюджету отримати учаснику бойових дій вищу освіту. Ми безпосередньо працюємо з ним працюють психологи, з ним працюють реабілітологи. Ми дізнаємося, куди він хоче влаштуватися на роботу і яку освіту йому потрібно. І цим комплексом заходів під час його повної реабілітації ми також хочемо надати змогу йому здобути освіту і в подальшому працевлаштувати даного військовослужбовця, але після звільнення він стає ветераном війни, захисником України. І от такий потужний комплекс заходів, який ми плануємо сумісно з Міністерством оборони, МВС і нашим Міністерством
розпочати роботу. Я вважаю, це буде великий поштовх в нашій державі для того, щоб ми розуміли, що в подальшому робити ветерану війни або військовослужбовцю, у якого закінчився контракт. Зрозуміло. Пане Олександре, я дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову, за вашу роботу. На зв'язку був Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України. Дякую вам.